Троє! Першими грали надзвичайники проти фіскалів, які цього року об'єдналися з митниками. Ми проводимо дані змагання з такою метою залучення правоохоронних органів, рятувальних служб, силових структур до заняття фізичною культурою та спортом. Це їм воно пригодиться в дальнішому у службі, адже тут командна гра, напрацьовується згуртованість. До програми змагань входить 10 видів спорту, але сьогодні ми починаємо з міні-футболу. Ми сподіваємося, що всі правоохоронні органи, територіальні служби нашої області з відповідальністю підійшли до цих змагань. Спортсмени з числа особового складу мали можливість підготуватися. Ми граємо за коловою системою. Сьогодні команди зіграють по дві гри. Все проходить на ура, всім все подобається. Перший матч поміж командами Головного управління Державної фіскальної служби України в області та Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій закінчилася нічиєю 2-2. Я вважаю, нічия була справедлива, що команда МНС, що команда ДФС у Хмельницькій області, на мою думку, показали гарну гру. Гра була справедлива, чесна, з емоціями, з жадобою до перемоги. Ну, на сьогоднішній день нічия. А наступні ігри покажуть. Суперники були рівні, да, десь ми, можливо, трошки не так настроїлись, але ну, нічого страшного, ще попереду три гри, надіюсь, буде все добре. Зараз на полі команди Нацполіції та Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Кожна команда впродовж двох днів змагань матиме 4 зустрічі, а призери будуть відомі завтра о 14 годині. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.